Швеція повертає військових на острів Готланд у Балтійському морі. Гарнізон, який залишався там від часів Другої світової, ще 12 років тому розформували. За словами шведського міністра оборони Петра Гульквіста, створити новий постійний підрозділ вирішили через погіршення безпекової ситуації в Балтійському регіоні. Росія нарощує там військову присутність і постійно влаштовує провокації на кордонах із сусідами. Військову частину розгорнуть у місті Візьби вже наступного року. Її особовий склад налічуватиме аж 3,5 сотні вояків.